Добрий день, з вами канал Сварухагро. До нас поступила, так можна сказати, така заявка в поле, повністю засмічене вовчком, тобто заразихою. Ну, при застосування євролайтингу категорично відмовляються. Так от, ми зібрали для нашого замовника такі гібриди, як всім відомі із класики, це Люмагрен 5580. Як всі ви знаєте, це один із найкращих гібридів, який устойчивий до даної раси JJ Blues. І один із його, можна сказати, попередників, тобто це гібрид Тунка, класика. Тож, також семирасова, дуже висока олійність, висота рослини 1,60 м, 1,70 м. І саме бажано його складове – це устойчивість на 7 з плюсом раз вовчка. Тобто з бур'янами ми вже будемо боротися гербіцидом Галіантекс. Я думаю, цей гербіцид не нуждається в рекламації, як він вже показав за прошлий рік дуже добру свою роботу. Так і друге поле у нас буде також на 7 устойчивості до заразихи, це сингентовський гібрид Суомі. Ну, там вже велика засміченість двудольними широколисними. Коротко про цей гібрид Суомі. Також висота 1,60 м, 1,70 і стійкість до 50 грам сульфаніл сечовини, тобто Гранстар або трибунурол метил. Дана партія готова вже до реалізації. Хотілося й до вас звертатися. Дзвоніть, замовляйте. Все, що ви побажаєте, буде для вас на реалізації.